Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих плиточників, запрошую у відкриту групу в Telegram. В зв'язку з тим, що в Україну почались ввозити плитку великого формату, і багато плиточників пробує, і не тільки пробує, а й ріжуть плитку великого формату. Ну, звісно, не тільки ріжуть, а й укладають. А для цього їм потрібен інструмент. І ось нарешті інструмент масово почав постачатися на ринок України такий дешевого сегменту. І тому я вам розповім про самі найдешевші плиткорізи для великого формату, які постачаються під різними торговими марками. Вони, в принципі, однакові. Це торгові марки Stark, Heizer, Fixtool і Yato. Якщо Stark, Heizer, Fixtool, вони взагалі нічим не відрізняються, у них повністю однакові каретки, розраховані на ковзання, то торгова марка Yato, вона пішла іншим шляхом і замовила іншу каретку, яка не погружна, а яка на коліщатах. Як на мене, мені більше подобається ковзання. Чому? Тому що вона погружна і вона не витягається з направляючої. Ви вставили і вона міцно тримається. Ви однією рукою працюєте і не треба боятися, що вона кудись сповзе. Звісно, тут також є свої мінуси, до яких я дійду, бо вже є досвід використання. Бо першим такого типу плиткорізом, який почав постачатися в Україну, був Fixtool. Він уже, якась значна частина його продалася, вже є досвід. Цей Fixtool приймав участь в батлах і показав, що, перше, він реально працює, він ріже плитку і доволі якісно ріже плитку. І ламає, звісно. Постачають, давайте почнемо з комплекта поставки. Постачається цей плиткоріз ось таким шикарним чехлом, в який влазить ось такі 3 шини. Зараз я відкрию, і ви побачите, як вони зберігаються. Ось такі 3 шини. В випадку з Старком є ще інструкція і гарантія. Ось 3 шини. Вони кожна на 1,10 м, щоб різати загальну довжину 3,20 м. В карманчиках розташовуються розламувачі. До речі, це якісний, нормальний розламувач. Хоч він і китайського виробництва, але він добре себе показав в батлі. Він, бачите, тут його зручно тримати. Він не закусує при поверненні. Лапки можна виставляти на любу ширину. Пам'ятайте, що краще працювати на максимальну ширину. Але якщо, звісно, вам треба відрізати тоненькі кусочки, то треба одночасно ставити на ту ширину, яку вам треба. Немає в мене претензій до розламувача. Слідуючи, є щипчики для ламання тонкої, дуже тонкої плитки, ну, наприклад, якщо 4 мм. Ну, дуже рідко хто користується, але хто привик, користується. Вони повністю однакові, що у Старка, що у Хейзера, що у Фікстула. Ви бачите, тільки кольором пластику відрізняються. Слідуючи, йдуть присоски в комплекті. Присоски, якщо ви подивитесь, що вони не тільки, вони повністю однакові. І структура, і як вони тримають. Присоски середньої якості, ну, які у них не то, що недолік. І вони вставляються ось тут збоку, вставляються з одної сторони. Їх зверху, як в рубі або в деяких плиткорізах, не вставиш. Тобто треба час, щоб їх вставити. Причому вставляється, але якщо ви його затисли, то він не рухається повністю. І давайте спробуємо. Бачите, воно тримається. Ці присоски, я перевіряв їх в роботі. Це звичайна китайська присоска. Не чекайте від неї якихось великих, ну, скажімо так, гарної роботи. Вона гарно працює, коли нова.
Вона гарно працює, коли гладка або легко шерохова поверхня. Але якщо навіть шероховата поверхня, вона відпрацює ті 3-4 хвилини, які вам буде необхідно, щоб відрізати. А більшого вам і не треба, щоб вона працювала. Нормальна присоска і буде вам працювати. Слідуючи, сама каретка. Каретки повністю однакові, як ви бачите, що у Старка, що у Хейзера. Тільки Старк ставить свій різець, Хейзер ставить свій різець. Дослід різів цими різцями однаковий. Вони однаково працюють, в принципі, однаково. Тільки Хейзер декларує, що він вкритий титаном, у Старка іншим матеріалом якийсь вкритим. Але теоретично і практично вони працюють однаково. Вони ковзують ось по таким пластиковим втулкам. У фікстула був мінус, що під час роботи ці втулки стираються. І, звісно, треба їх міняти. Зараз, коли почали масово їх постачати, обидва, і Старк, який постачальник Альцест, і Хейзер, який постачальник Будпостач, відповіли, що вони будуть постачати змінні ці витратні матеріали. Бо з часом, а особливо коли ви не звертаєте увагу на чистоту цих шин, вони дуже, не дуже швидко, але стираються. Тому, як на мене, цей плиткоріз можна брати, але треба добре слідкувати, щоб оці полозья були чистими. Бо коли ви ріжете, летить з-під ролика осколки, які попадають на саму шину, і, звісно, стираються ці втулки. От перехід, давайте подивимося. Перехід практично я не чую перехіда. З'єднання тут класичне. Я от з'єднав. Дуже просте, в принципі, як всіх плиткорізів, тільки з одної сторони. З другої сторони два штирки. Зараз ви побачите, яке з'єднання. Опа. Ось таке з'єднання. Тут два штирі входять, а тут така полоска, яка зажимається. Є ось такі приспособи і в Старкі, і в Хейзері, та в принципі і всіх. Для чого вони? Вони допомагають дуже швидко зрозуміти, де буде різ. Коли ви ставите таку приспособу, вона ставиться там, де буде різ. Тому ви виставили з одного краю, де вам треба різ, і тоді вже ріжете. Як на мене, дуже вдала приспособа, чомусь її немає навіть на іменитих плиткорізах. Так, тепер ми розібрали, що вони повністю однакові, тому для критерієм вибору цього плиткорізу, звісно, буде ціна. Купляйте той, який дешевше. Тому що я не бачу взагалі ніякої різниці ні в постачанні. Крім того, що в Старкі хоча б є напис, а Хейзер навіть не заморочився на надпис. Нема тут надпису. Але вони фізично повністю однакові. Що ще хотів би сказати? Для чого вони потрібні? Як на мене, професійним плиточникам, які займаються великогабаритною плиткою, вони не підійдуть. Але підійдуть, якщо ви пробуєте, починаєте працювати, якщо у вас разовий якийсь об'єкт, який треба порізати. Бо вони працюють, але, звісно, довговічність їх, виникає сумніву. Крім того, що стирається пластик, теоретично буде стиратися і алюмінієва направляюча. Але це, звісно, він прослужить, я думаю, не рік і не два. Щоб стерти, він заробить і окупить свої гроші в нього вкладені. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати оцю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!